До актуальних на сьогодні питання належить підготовка до нового навчального року, у тому числі і зважаючи на значну кількість малокомплектних шкіл та тенденцію до зменшення кількості учнів. Принаймні, у Рогатинському районі така проблема стоїть досить гостро. Тему продовжує Галина Богун. У Рогатинському районі широка мережа закладів освіти. Натомість кількість учнів щоразу зменшується. Цього року у районі 3572 школярі. Працює 55 загальноосвітніх школ. Нині усі вони чекають на школярів. Практично після 30 травня, тобто після останнього дзвоника минулого навчального року, почалася зразу підготовка до нового 2014-2015 навчального року. В школах розроблені заходи, які, звичайно, на сьогоднішній день виконані. На жаль, при нашому фінансуванні ми не особливо змогли допомогти загальноосвітнім школам при підготовці, але хочу прозвітувати, що на 1 вересня всі школи проведено поточний ремонт. Де були якісь неполадки, вони, звичайно, виправлені, за що ми дякуємо директорам шкіл, педагогічним працівникам, батькам, сільським головам, які долучилися, меценатам. І можу повністю сказати, що 1 вересня День знань буде проведено організовано, і всі наші педагогічні працівники, діти наші стартують у новому році. Цього навчального року за парти сяде 392 першокласники. Їх знову менше, ніж минулоріч. А у 10 клас йде лише 191 учень. Ну, найстаріша в нас проблема – це відсутність, ніж маленька кількість дітей. У нас вже є багато шкіл, які мають до 20 учнів, і, звичайно, налагодити хороший навчально-виховний процес в тих школах дуже і дуже важко. Але є мораторій, який накладений Верховною Радою на закриття загальноосвітніх шкіл у сільській місцевості при будь-якій кількості учнів, або тільки за згодою громади. Ну, такої згоди, знаєте, ми в жодній школі, в жодному селі не мали, і тому школи будуть функціонувати. Звичайно, ми забезпечимо там якісний навчально-виховний процес. Тому що Конституція України говорить, що кожна дитина має мати якісний доступ до освіти, і органи освіти, управління освітою мають його забезпечити. Тому ми будемо виконувати свої завдання, хоч як би це не було важко. З цього вже, коли маленька кількість дітей, ми говоримо тоді про бюджет. Тому що формульна система нарахування бюджету не дозволяє нам утримувати загальноосвітні заклади в таких межах, які ми хотіли. Тобто зараз можу сказати, що нам бракує 3-місячні фонди заробітної плати педагогічним працівникам, за що ми сподіваємося щось трохи і зекономити, але сподіваємося на допомогу держави в даному плані. Також в нашій статті не повністю забезпечені наповнені грошима, і десь зараз ми маємо трохи боргів, але зараз ми маємо розуміння влади і поступово за останні місяці ми їх ліквідовуємо. Рогатинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2, як і решта навчальних закладів, до нового навчального року готова. Тут навчаються 546 дітей. Мають 55 першокласників. Цього року буде відзначати 140 років від дня її заснування. І ми, звичайно, всі готуємося до того і старалися, щоб ремонти пройшли належним чином. І до ремонтів долучилися наші батьки, яких ми сьогодні дуже дякуємо і складаємо їм велику шану за те, що вони відремонтували класи і долучилися до ремонтів коридорів і кабінетів. Ну, звичайно, протягом літа ми відремонтовували підлогу в спортивному залі, також були долучені батьки, і дуже велика праця була докладена вчителів фізичної культури. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал «Раї».